Не можу втриматись, щоб не поділитись з вами своєю новою знахідкою від Sonkyo. Відновлюючий антивіковий ліфтинг-крем Total Repair Anti-Age. Цей інноваційний крем розроблений для глибокого відновлення шкіри, повертаючи їй природнє сяйво та пружність. Формула збагачена активними компонентами, що борються з ознаками старіння, зменшують зморшки, підтягують контури обличчя і забезпечують інтенсивне зволоження. Крем проникає в глибокі шари шкіри, поступово накопичуючи ефект, що дарує видимі результати зсередини. Sonkyo – ваш надійний союзник у боротьбі за красу та впевненість кожного дня.